заміни не потребує. Гру продовжує капітан Минаю. Пас назад. Така дещо навала на ворота Минаю. Навісу. Штрафний майданчик. О-хо-хо-хо-хо! Ось це так гол! Ось це так красно! 21 хвилина! Старшу доправляє! І серце опять зальем! Олимпик, Донецк, вперед! Сьогодні твой день! Сьогодні твой день! Сьогодні твой день! Сьогодні лучший твой день! Сьогодні лучший твой день! Это мир и шиповый роз! Весь мир из победы гроз! И сердце опять зовет! Олимпик, Донецк, вперед!